Цю роботку я робив вчора. Чи позавчора? Позавчора. Вчора. Байдуже. Тут була майстерня ремонту взуття. У мене залишився в Харкові мій друг-волонтер, котрому всі залишали свої ключі. І він кидав її в рюкзак. І в якийсь момент він зрозумів, що в нього вже 4 кілограми ключі. Від всього центру і не тільки. При тому, що він сам живе на з'ємній квартирі. Перші 10 днів я був тут, і потім я змушений був поїхати, допомогти сестрі з малим, там виїхати. Я залишився на 2 місяці у Франківську. Ну, це найгірший час в моєму житті. А, ні, ще було 8 років школи, так. Я ніколи так надовго не виїжджав з міста. Ну, я щасливий, що я повернувся, що я вступив в батальйон, що в мене навіть є час малювати. Мені просто, знаєш, в мене є якесь прикольне відчуття. Ти робиш якусь там, я не знаю, день народження чи тусовку вдома, і ти готуєшся. Ти готуєш квартиру, там щось прибираєш, щось там закуповуєш, заготовуєш. Ну, тому що прийдуть друзі, буде тусач якийсь, і ти хочеш, ну, щоб було все гарно. І зараз в мене таке відчуття, що я готую місто до повернення людей. Це стосується не зовсім кожного, але, наприклад, тероборону, молодих хлопців, котрі були айтішниками, десь в офісі працювали, офіціантами, баристами, ну будь-ким. І вони записалися в ТРО, і пішли, і вдягнули броніки, і взяли зброю до рук, і зараз захищають. Хтось десь в області знищують русню, хтось тут просто по місту стоїть на блокпостах чи на виїздах з міста, хтось просто ходить по місту і шукає. І є кого шукати, на жаль. Тут є святі і є паскуди. От кого більше, я хазе. Я зазвичай бачу святих. Я не очікував, що тут буде така величезна, потужна хвиля волонтерів. Це така сила. Ну, знаєш, історія про те, що дуже бідна країна Україна викупила всі тепловізори, всі броніки зі всієї Європи. Там просто порожні склади. До того, як я почав зараз працювати у травні, я був впевнений, що стріт-арт взагалі нікому не потрібен. Це просто найостанніше, що потрібно місту. Виявляється, ні, я помилявся. Це справді потрібно. І людям, і військовим, і волонтерам це потрібно. Так сталося. Дякую. Все добре. Клас. Дякую. Стріт-арт – це просто додаткова цікавість міста. Ну, в Берліні стріт-арту різного так багато, що є десятки гідів, екскурсоводів виключно по стріт-арту. Це дає якісь додаткові сенси місту, що в місті щось є. Ми частково зараз йдемо по моєму лабіринтові. Я викладаю свій лабіринт роботами. І я його ніде не публікую. Але це моя внутрішня, я знаю цілу цепочку, як пройти по всіх моїх роботах. Ось ще одна. Я не хочу в своєму житті більше російської мови. Це не мова Толстого, Достоєвського. Ні. Це зараз мова окупанта. Я перейшов на українську. Сказати, що для мене принципово щось змінилося? Ну, змінилося принципово те, що обстрілюють моє, сука, місто. Я з 2014 року допомагаю армії, щоб такого не сталося в моєму місті. Але це сталося. Я мрію, щоб ми побудували, не повторили те, що було, а побудували краще. Можна, звичайно, зробити новий клон Салтівки, але нафіга, не треба. Треба зробити такий район, на котрий просто будуть зі всього світу приїжджати, подивитися, як можна. Ми стоїмо з мамою в під'їзді,
палиму, і ну, щось вибухає. І вибухає настільки гучно, що, в нас просто попіл спадає з сирок. І мама дивиться на мене, в мене руки трішечки тремтять. І вона каже: «Страшно?» І я відповідаю цитатою з Жадана: «Страшно було минулого року в Ростові, коли спалили шашличник». Я зустрічаю такий крутий гумор, чорний гумор. Він допомагає і захищає. Це наша суперсила, сміх. Ну, іноді це може зайняти півгодини, іноді 8 годин. Дуже по-різному. Одна робота в мене затягнула взагалі 2 доби. Знаєш, це та причина, чому я не роблю мурали. Ну, такі класичні. Тому що, по-перше, це потрібен дозвіл, потрібна спеціальна техніка, а фарби потрібна стільки, що я за кошт, котрий там просто 5-поверхівка, я цією фарбою зроблю 30 різних робіт в різних точках. Мені це більш цікаво. Ну і для мене головне це думка, ну, передати свою думку. Ось ця робота, я її зробив. Я вчора розмовляв з дівчинкою, котра мене просила зробити щось на цю тему. Я сказав, що знайшов дівчинку з унікальною кров'ю, там четверта якась там. І вона каже: «Ой, Гамлет, не поспішай, зараз такий хайп. Після твоєї роботи зараз черги по 3 години на здачу крові. Тому краще десь через тиждень, коли хвиля трішечки спаде». Працює. Хочеться в собі викорінювати все радянське. Історія халяви – це історія радянської влади, що все безкоштовно. Я проти халяви взагалі як такової. Все має ціну. Радянська влада не підходить мені, в принципі, тому що я просто по роках можу розписати, що би зі мною сталося, якщо я був би художником. Диктатура в мистецтві – це просто жах. Ну, тобто, ти маєш обслуговувати режим. І найкраще, що ти можеш зробити, це просто мазати пейзажі однотипні. Я за те, щоб мистецтво впливало. І питання, куди направляти це? Куди мені направляти свої думки? Мені важливо підтримувати волонтерів, котрі забезпечують військових. Підтримувати, надихати їх. І в мене це виходить. І вони мені дякують за те, що я роблю. І я розумію, що без сильної армії не може бути країни. На жаль. Класно було б жити в світі, де армія просто не потрібна. Ну, тому що всі добазарилися, ні в кого немає атомної зброї, взагалі зброї як такової немає. Але, ну, будемо реалістами. Такий світ нам поки що не світить. І, як з'ясувалося, з таким сусідом треба мати дуже серйозну армію. І завдяки цьому прямому вторгненню ми стали ще міцніше. Я можу спокійно не пригадати, як пройшов мій день народження, чи як пройшов Новий рік, і хтось може забути. Але у всіх людей в тих містах, де зачепило, Харків, Маріуполь, Ізюм, у кожного свій досвід 24 лютого. Що було? З чого почалася твоя персональна війна? І це просто, ну, це скільки-но мільйонів історій про 24 лютого 22 року. І за весь цей час, все, що ми пережили, нестачі спогадів нам точно не буде. В мене ідея, що життя – це не те, скільки ти можеш прожити років, а що ти за свої роки можеш зробити? Що добре ти можеш принести цьому світові за свої роки? Ось це для мене важливо. Ось це. Час чує нас настільки відкрито для будь-яких інтерпретацій. Кожен вкладає щось своє в цю фразу. Я за те, щоб люди думали. Чим більше ми думаємо, тим краще.
треба починати боротися з собою і робити себе кращим. Знаєш, як я можу топити за Україну і за українську мову, якщо я розмовляю російською? Як? Я страшенно щасливий, що я народився в цьому місті, і я потрібен цьому місту. Не всім, але дуже багатьом. Це, знаєш, це харківська тема, я так сміявся. Комендантська година, але літо, спека, ну блін, ну а вечір прохолода. Знаєш, що люди роблять? Якщо в тебе зачинений двір, то всі, хто не повиїжджали, збираються у дворах. Тому що у дворі можна тусити. Ну, є прямо мангальні історії, що просто там, ну, люди ставлять мангал, і кожного вечора щось там смажать, спілкуються, якісь, ну, коротше, якесь таке нове життя будується. Тому що раніше таке, знаєш, типу, ну, двір, все. Це місце, де ставлять тачки і все. Тому що Харків сильніший за смерть. Ми вистоїмо та переможемо. Знаєш, для мене зараз в Харкові значно більше України, аніж у Львові, у Тернополі. Зараз тут будується справжня Україна. З корявою, жахливою українською, котру спробуй ще знайди. Дякувати Богу, хоча б волонтери і військові розмовляють українською. Да і то не всі. Харків – це Україна, і я вірю в те, що після перемоги це буде знакова Україна. Просто знакова.